У Мукачеві знову квітне шалена сакура. Уже традиційно на площі Федорова японська вишня радує перехожих рожевим цвітом. І хоча цього разу квіток на ній небагато, однак місцеві переконані, що спостерігатимуть таке поодиноке цвітіння аж до весни. Одна з причин, чого туристи навідуються до Мукачева весною, це період цвітіння сакур. У нас в місті їх дуже багато і, справді, це унікальний такий період часу. Але якщо ви не встигли, то вам треба чекати цілий рік, до наступного квітня-травня місяців. Натомість є одне дерево, важко пояснити його феномен, але, очевидно, з огляду і на наші теплі зими, припускають, можливо, десь під нами, під землею проходить теплотраса. Ось, і все це вкупі приводить до того, що періодично, взимку, коли холодно, дерево починає квітнути. Зрозуміло, не масово, буквально декілька квітів на ньому можна побачити. Дерево квітне і дощовий листопад, і у морозний лютий. Саме через непередбачуване цвітіння сакура й отримала таку назву. Минулого року я туристам показував, як цвіте в лапках це дерево з осені фактично до самої весни. І воно є ще таким своєрідним індикатором, адже серед всіх сакур Мукачева зацвітає найпершим. Тобто воно масово квітне приблизно в кінці березня, на початку квітня місяця, і там через деякий час, через декілька тижнів починають квітнути всі інші японські вишні Мукачева. Унікальність цього дерева полягає в тому, що воно єдиним у краї цвіте в холодну пору року. По-перше, воно не схоже на решту сакур в місті. Колись навіть була дуже велика дискусія, до якої я так трошки був причетний, чи це точно сакура, чи, можливо, якийсь інірезновид. Наче зійшлися на тому, що точно сакура. По-друге, вона така дещо ніжніші, біліші, світліші кольори має, ніж решти. Ми звикли, напевно, до рожевого кольору. В типовий для цвітіння рослин період сакури у Мукачеві приваблюють туристів і радують око місцевих. Про весну, то цвіте пишно, цвіте дуже гарно, яскраво, помітно. Холодний період року, зрозуміло, які б причини тому не було, але для дерева, треба розуміти, для нас це добре, але для дерева це є шок. Тому навіть якщо не випустить декілька квітів, то це вже цікаво. Мукачево давно вже назвали столицею закарпатської сакури, розповідає екскурсовод. Тому жодна екскурсія не обходиться без них. Для моєї професії це дуже важливо, цікаво для гостей, для туристів, які приїхали взимку. Їм не завжди, можливо, комфортно, не дуже тепло. А тут вони побачать цих декілька квітів і вже настрій усіх покращується. Навіть якщо знайти квіти не так просто, адже вони поодиноко прикрашають дерево, найуважніші містяни обов'язково їх побачать, адже краса в простоті.